Доброго дня усім, хто знаходиться у залі і хто дивиться нас онлайн. Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна подія на сьогодні – це аналіз законопроекту про особливості державної політики щодо відновлення державного суверенітету України над тимчасово окупованою територією Донецької і Луганської областей. У нас в гостях Олександр Клюжев, аналітик мережі «Опора». На скайп включені Марія Золкіна, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, Віталій Сизов. Добрий день. Аналітик громадської організації «Донецький інститут інформації» та Олексій Мацука, голова громадської організації «Громадське ТБ Донбасу». Панове, прошу до слова. Дякую за анонс і за привітання. Отже, колеги, сьогодні маємо важливі повідомлення, які стосуються майбутнього життя Донецької, Луганської області, особливо тих районів, які сьогодні не є під контролем української влади. І ці повідомлення звучать так, що прийнято за основу проєкт закону про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях, а також прийнято закон про створення необхідних умов для мирного врегулювання ситуації в окремих районах Донецької та Луганської областей. Обидва документи були розглянуті сьогодні на засіданні Верховної Ради України, і обидва документи мають велике значення для майбутнього Донецької, Луганської областей і для майбутнього в цілому України. Я маю на увазі і безпекову складову, і соціальну складову, і політичну складову, а також інші питання, які пов'язані з реінтеграцією та майбутнім Донеччини і Луганщини у складі України і в мирному полі існування без конфліктів і військових дій. Сьогодні ми разом з колегами і Марією, Олександром, Віталієм домовились провести такий експрес-аналіз ситуації і поглянути на ці два документи, наскільки вони змінились з первинного етапу підготовки, наскільки вони відповідають дійсності сьогодні, потребам суспільства, наскільки вони адекватно мали підготовку до прийняття, наскільки вони є гарантією того, що Україна виконує Мінські угоди, і взагалі, наскільки процес прийняття цих документів відповідає прагматичності української політики, і хто, власне, з депутатів демонстрував своє прагматичне ставлення до цієї ситуації, а не емоційне, не ідеологічне, не політичне. І перше до слова я запрошую Марію Золкіну, яка є аналітиком Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. У нас Марія скайпом. І Марія, прошу тебе дати оцінку двох документів з тих позицій, які і я зараз оголосив. І головне, наскільки Україна наближується до миру з даними документами. Дякую. Ну, в першу чергу хочу сказати, що той основний документ, власне, стосовно якого точилися найбільше дискусій, який, в принципі, є новим документом, це з приводу приведення, власне, державної політики до відповідності реаліям. Схоже, у нас проблеми зі скайп-зв'язком. Зараз спробуємо виправити ситуацію. Треба повторити, бо тут щось підвисло. Ну, так, що, в першу чергу, що стосується документу, законопроекту, який стосується, власне, державної політики і з приводу відновлення і забезпечення державного суверенітету над тимчасово окупованими територіями, не дарма стосовно нього точилися найбільше дискусії, але я думаю, що проблема тут не в тому, що безпосередньо написано в цьому законопроекті, ну, вже в законі фактично, а що, власне, в який спосіб він готувався, оця таємниченість і секретність, і певна відстань між суспільством, яке має запит на тему Донбасу, тому що протягом 3,5... Так, щось не щастить там сьогодні з інтернет-зв'язку. Не щастить, да? Все, ми вас чудово чуємо.
Суспільство має запит на вирішення проблеми, пов'язаної з конфліктом на Донбасі, але натомість, коли дійшло нарешті до ухвалення відповідного законопроекту, жодної суспільної дискусії в тому вигляді, в якому це очікувалося, експертним середовищем і широкою публікою не відбулося. І я думаю, що в цьому головна проблема, власне, презентації цього законопроекту, навіть, можливо, більше, ніж те, що безпосередньо включено в його зміст. Якщо ж подивитися на зміст цього законопроекту, то за ключовими положеннями, на мій погляд, він кардинально нічого нового не вносить, окрім, можливо, питання про запровадження воєнного стану. Тут є юридичні колізії. Я думаю, що правники пояснять. Я не правник, на жаль, от не можу пояснити, наскільки тут є приховані, так би мовити, правничі моменти, але кардинально, за великим рахунком. Єдина зміна – це зміна інституційного впорядкування, власне, дій української держави на відсіч і агресії. І, на мій погляд, це найважливіше, що нового вносить цей законопроект. Тобто перехід від формули антитерористичної операції, відповідно, органу державної влади, який керує Служби безпеки України, до нової моделі, до відповідно оцього так званого оперативного штабу. Це така інституційна зміна, але вона дуже важлива. Все інше – це констатація, за великим рахунком, реалії, які мали місце і були усвідомлені суспільством і політиками, але на формальному рівні, на юридичному, не закріплювалися. Це стосується і визнання внутрішнього такого, звичайно, визнання факту агресії і визнання за Росією статусу держави-окупанта. Хоча це сумнівно для міжнародної спільноти, бо я не розумію, що це в першу чергу має бути доведено в міжнародних судових інстанціях, сам факт цієї агресії. І наявність таких положень в українському внутрішньому законодавстві, ну це легітимізує певні кроки держави для внутрішнього споживача інформації і, можливо, на символічному, політичному рівні підкріплює позицію України на міжнародній арені, але навряд чи допоможе юридично довести факт агресії, коли дійде до відповідно судових розглядів в міжнародних судових інстанціях. Ще один важливий момент, який я вважаю сильним, але так само не завершеним і не, так би мовити, неповноцінним, не комплексним, це те, що стосується гарантування, так би мовити, державою виконання своїх зобов'язань перед своїм. Пані Марія, ви нас чуєте? І внутрішньому і міжнародного права. Марія, прошу повторити останню тезу, тому що зв'язок знов перервався. Важливо, але так само не комплексно, не довершено можна оцінити, як недовершений пункт, можна оцінити те, що Україна гарантує виконання своїх зобов'язань перед своїми ж громадянами, які лишилися на тимчасово непідконтрольній території в межах, так би мовити, внутрішнього законодавства і усталених міжнародних. Добре, у нас така ситуація з скайпом. Давайте тоді далі будемо рухатись. І наступний до слова я запрошую Олександра Клюжева. Він є аналітиком громадської мережі, громадської організації «Опора». А Олександр, власне, ті ж питання, наскільки прагматичними ці закони, наскільки прагматичним поведінка була депутатів щодо прийняття обидвох документів? Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що після мого виступу, можливо, зв'язок буде добрим, і колега Марія зможе завершити свою думку. Якщо говорити про комунікацію навколо цього законопроекту, то, на мою думку, вона була незадовільною, але прогнозованою. Тому що різні сторони, які мали стосунок до розробки цього законопроекту і його ухвалення, мали різні мотиви, в тому числі політичні, і керувалися протилежними стратегіями. Якщо говорити про президента як суб'єкта права законодавчої ініціативи, то йому хотілося, напевно, не створювати заздалегідь певних політичних протистоянь і надавати політичним опонентам у Верховній Раді України можливості підготуватися до певного конфліктного процесу навколо цих законопроєктів. З іншого боку, опозиційні політичні сили нерідко обґрунтовано
зазначали про необхідність широкої дискусії навколо цих законопроєктів. І, власне, те, що ми мали вчора у Верховній Раді України і сьогодні, це було прогнозовано, враховуючи ті стратегії, які були обрані. Якщо говорити про самі законопроєкти, то я скажу банально, але мені здається реалістичну річ, що жодним законом військові події, міждержавний конфлікт між Україною і Росією не зупинити. Набагато більше є комплексних факторів, які впливають на перебіг цього конфлікту. І будемо сподіватися, що ці фактори складуться на користь України, і задача держави робити все, щоб так і було. Але якщо говорити про закон щодо державної політики, відновлення державного суверенітету на тимчасово окупованих територіях України, то я його оцінюю позитивно. Хоча б з цієї точки зору, що більша визначеність державної політики стосовно взаємодії з Росією, ролі Росії в створенні і ресурсному забезпеченні терористичних утворень, оцінка однозначна тих подій, які відбувалися в Криму і в окремих районах Донецької і Луганської області, знижує рівень внутрішньополітичного протистояння у певній середньостроковій перспективі. Тому що той аргумент, що у нас держава не визначилась в цій ситуації, а люди кожен день гинуть, як військовослужбовці, так і цивільне населення, активно використовувалось різними політичними силами і самими громадянами, тобто резонувало в громадській думці, і це не сприяло формуванню діалогу про перспективи регулювання цієї ситуації. Запропоновано в цьому законопроєкті модель управління, враховуючи ті ризики для національної безпеки, які є. Важко говорити про те, наскільки ця модель буде ефективною. Насамперед, для цього є експерти в сфері національної оборони і безпеки. Є в тому числі відповідні спеціалісти як в адміністрації президента, так і в профільних комітетах Верховної Ради України, в депутатському корпусі. І вони мають детально продискутувати між першим і другим читанням про ефективність цієї моделі. Але в будь-якому разі гарант Конституції, глава держави має право пропонувати удосконалення ситуації, удосконалення системи управління, в тому числі управління тими військовими загрозами, які йдуть з боку Росії. А задача парламента вже визначитися з підтримкою чи не підтримкою цих пропозицій. Якщо говорити про позитивні речі, я підтримую повністю Марію, що, власне, декларація про забезпечення зв'язків з мешканцями окупованих територіях України є надзвичайно позитивним моментом в цьому законопроєкті. І, на мою особисту думку, є надзвичайно позитивним фактом, що президент або люди, які готували цей законопроєкт, не піддалися на певний тиск окремих політичних сил чи окремого сегменту громадської думки і не передбачали в цьому законопроєкті норм, які прямо чи опосередковано би свідчили про намагання держави розірвати зв'язки з тими громадянами, які проживають на окупованих територіях Донбасу чи Криму. Така ймовірність, знову ж таки повторюсь, на мою думку, була і була достатньо високою, тому що в загальному контексті цих гарячих дискусій про особливий порядок місцевого самоврядування, про певні положення законопроекту щодо державної політики і забезпечення державного суверенітету України на окремих окупованих територіях, була спокуса використати такий популярний в окремих колах громадської думки тезис про те, що необхідно жорстко працювати з цивільним населенням на окупованих територіях, обмежити будь-які соціальні виплати. Насправді, ймовірність такого повного розриву є невисока, враховуючи в тому числі постійний моніторинг міжнародних організацій відносно політики в Україні. Але як політична теза це могло бути. І слава Богу, що цього немає, і ми уникнули в майбутньому достатньо великих проблем. Також є позитивним тим фактом, що визначається центральний орган виконавчої влади, конкретно це Міністерство з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб, які можуть серед інших органів здійснювати політику по забезпеченню зв'язків з мешканцями окупованих територій, в тому числі забезпечення їх культурних потреб, соціально-економічних потреб, інформаційних і таке інше. Тобто фактично цим законопроєктом, якщо не чітко
консолідується роль одного міністерства в цьому процесі, то все ж таки є певний сигнал про те, що хитання в цій політиці не може бути. І я сподіваюся, що міністерство, центральний орган виконавчої влади з цим положенням закону скористається, тому що дійсно у нас є проблема в тому, що різні міністерства в надзвичайно складному конфлікті реалізують абсолютно різні стратегії щодо мешканців окупованих територій. І, наприклад, порівнювати політику, яку проводить щодо цих мешканців Міністерство соціальної політики і Міністерство з питань тимчасово окупованих територій, абсолютно неможливо. І в цих умовах говорити про успішність цієї політики не приходиться. Але є ключова базова проблема, яка була з моменту початку цього міждержавного збройного конфлікту, це те, що базові права, свободи, можливості громадян з окупованих територій регулюються підзаконними актами. Тобто можна сказати прямо, що принцип законності по відношенню до мешканців окупованих територій і до внутрішньопереміщених осіб не дотримується. Тобто цей принцип законності дуже часто чиновниками сприймається як виключна коротка згадка в законі про їх певні можливості приймати підзаконні акти. І, власне, вже ключові проблеми, які мають бути врегульовані в законі, тому що вони торкаються права і свободи громадянина, врегульовуються на підзаконних актах. Цю проблему зазначають міжнародні інституції, зазначає і Уповноважений Верховної Ради України з питань прав людини. І з цією позицією важко не погодитись. Тому що коли домінує в таких важливих речах підзаконні акти, які можуть бути в будь-який момент змінені, чи підлаштовані під інтереси конкретного відомства, чи під інтереси навіть конкретного чиновника, викликає багато проблем. Тому я, з свого боку, можу закликати народних депутатів України дуже плідно попрацювати над тією частиною, яка стосується взаємозв'язків з мешканцями окупованих територій, і наповнити норми закони реальним змістом і реальними процедурами. Це не мається на увазі, що закон має перетворитися в детальну інструкцію. Ні, але ключові права, свободи, гарантування цих прав і свобод, гарантії мають бути відображені в цьому законодавчому акті для того, щоб міністерства, інші органи влади не могли ігнорувати те, що записано в законі, в Конституції, шляхом прийняття невідповідних підзаконних актів, створюючи проблеми для громадян. Причому ці проблеми серйозні. Якщо говорити відверто і комплексно про ситуацію з внутрішньопереміщеними особами, а ця проблема так чи інакше пов'язана з мешканцями окупованих територій, їх правами і свободами, то ситуація надзвичайно складна, починаючи з дискримінаційних практик на рівні отримання соціальних виплат, доступу до банківських послуг, банківської таємниці, вибору банку, який обслуговує ті чи інші послуги. І, власне, картина в звітності міжнародних організацій, в тому числі структури ООН, є дуже невтішною. І нам, як країна, яка є жертвою і постраждалою стороною в конфлікті з Росією, недопустимо створювати такий негативний шлейф щодо мешканців окупованих територій. І другий момент, і буду завершувати, який мене турбує, це двозначність визначення наслідків, які виникають після оголошення стану правового військового стану. Власне, Марія теж говорила про цю проблему щодо місця в цих подіях органів місцевого самоврядування, тому що чинний закон, який регулює це питання, визначає, що військові адміністрації можуть бути створені, вони не обов'язково створюються, але можуть бути створені за тих умов, коли органи місцевого самоврядування в населених пунктах не виконують свої повноваження, передбачені Конституцією і законами України, або фактично самоусунулись від реалізації своїх повноважень. Така сама норма діє щодо районних і обласних рад, якщо ці обласні і районні ради в умовах
введення режиму воєнного стану самоусунулись в виконанні своїх повноважень або не можуть зібратися, то теж їх повноваження можуть бути припинені. Зараз цим законом, наскільки можна зрозуміти з тієї версії, яка є на сайті Верховної Ради України, додається ще випадок, який передбачений цим законом, і фактично в перехідних положеннях зазначено про цей випадок, що повноваження відповідних рад припиняються після указу президента щодо введення правового режиму воєнного стану. Тобто ніби в перехідних положеннях вводиться автоматичний принцип припинення повноважень органів місцевого самоврядування, причому формулювання не дає чіткого розуміння, мова йде виключно про органи місцевого самоврядування Донецької і Луганської області, чи мова йде про будь-які місцевості, де може бути відповідно до процедури оголошено правовий режим воєнного стану. І, власне, в цих умовах народні депутати України мають забрати ці двозначності, які стосуються такого важливого питання, як припинення повноважень органу місцевого самоврядування, тому що, з одного боку, важливо не допустити тієї ситуації, коли на різних територіях, в умовах введення правового режиму воєнного стану застосовуються різні рішення, різні практики щодо діяльності органів місцевого самоврядування. Якщо дійсно певні допрацювання чи неузгодженості в законі створять таку практику, то ми надаємо противнику, по суті, можливості маніпулювати тим, що ніби держава застосовує різні підходи до територій громадян в тих чи інших умовах. І крім цього, власне, має бути забезпечений єдиний стандарт реалізації тих норм закону, які передбачені. Наприклад, якщо, не дай Бог, на території окремої місцевості іншої області, Донецької, Луганської регіону, виникне необхідність введення відповідного режиму, там не припиняються повноваження органів місцевого самоврядування, вони лише підключаються до реалізації тих функцій, які є відповідно до цього закону, а, наприклад, в Донецькій, Луганській області припиняються. Тобто ця ситуація абсолютно недопустима, і будемо сподіватися, що все ж таки мова не йде про запровадження двох різних процедур для різних територій України щодо правового режиму воєнного стану. І тому теж цей нюанс має бути доопрацьований для уникнення будь-яких суперечностей в цих процедурах. Дякую, Олександре. І далі запрошую до слова Віталія Сизова, аналітика громадської організації «Донецький інститут інформації», який також надасть свої оцінки і рекомендації. Добрий день, шановні колеги. Ну, в принципі, казали вже багато. Додати, ну, не так багато я маю. Що, на мою думку, закон здебільшого має політичний характер, вирішує політичні питання. Оцінку цим питанням я давати не буду особисто. Наша організація «Донецький інститут інформації» в рамках проєкту «Донбас. Повний доступ» вивчає ситуацію на непідконтрольній території і займається питанням реінтеграції. Із цього підходу важливими є дві статті цього закону. Це, про що казали колеги, стаття 6, що принаймні на уровні декларації держава зобов'язується якось захищати права мешканців окупованих територій і намагатися їм надати допомогу соціально-економічну, гуманітарну, культурну і намагатися утримувати в єдиному просторі державному. Це перша. І стаття 7, де є також згадування необхідності відновлення та розбудови інфраструктури прифронтових територій. І це дуже важливо з інформаційної точки зору, тому що люди мають бачити різницю між територіями, які знаходяться під контролем української влади, і тими, що не знаходяться. І, на жаль, не завжди це порівняння буває в бік української влади зараз. Я думаю, це важливо, що центральна влада продумала це в цьому законі і згадала це. Тому що, як дійсно казав Олександр, центральна влада не піддалася на вплив якийсь там популістичний і не, скажімо, скотилося до уровня якихось декларацій про те, що треба когось відрізати та забути про цих людей, і ми їм поможемо, але потім, коли-небудь. У мене все.
Дякую. Ми можемо сказати так, що даний законопроект, я мав зустріч з міністром з тимчасово окупованих територій паном Чернишем, і ми розмовляли в Краматорську позавчора про багато речей, які, в принципі, також мають відображення у цих законопроектах, у цих документах, а саме те, що Україна демонструє міжнародним партнерам, що не що вона дотримується Мінських угод, і про це є також це про це демонструє проект документ, який продовжує дію особливого статусу, тобто попереднього закону, який діяв і який фактично не був виконаний з боку України, про амністію, про інші позиції, які там написані, але Україна продовжила його дію і тим самим продемонструвала і для США, і для Німеччини, і для Франції, що налаштована на виконання Мінських угод. І в той же час ухвалення закону про деокупацію, який так такі терміни використовує в першому читанні, розцінюється як певний натяк, що Україна готова і далі до більш активних дій, до більш активної позиції, тому що Росії навряд чи сподобається, що Україна офіційно визнає її країною-агресором. І ми вже бачили сьогодні заяви Дмитра Піскова про це, що вони не що вони мають як неприпустиму позицію, що Росія країна-агресор. Тому в даному випадку можна на цю ситуацію дивитись так, що не було дійсно громадського обговорення напередодні, але для цього є певні причини, чому не було громадського обговорення. В той же час, на мою думку, як журналіста, як людина, яка залучена в процес збирання новин і розповсюдження новин, я бачу так, що в суспільстві все одно відсутня платформа діалогу щодо майбутнього як Донбасу, так і Криму в складі України, щодо реінтеграції цих територій, діалогу між різними радикальними групами, які є в суспільстві України, які декларують свої радикальні позиції. Це і партія «Самопоміч», і партія «Національний корпус» та інші, які ці тенденції і ці угруповання, вони мають бути залучені до цивілізованого діалогового процесу про те, власне, яким має бути майбутнє України в безпековому плані і в плані мирного регулювання цієї ситуації. Також, якщо да, Марія у нас на зв'язку, то можна ще додати декілька тез, які не прозвучали через технічний збій, потім ще Олександр і репліки Віталій, потім питання залу. Ну, я, власне, напевно, на підтвердження або на підкріплення позиції Віталія стосовно цієї статті 6 скажу, що в нас в суспільстві є досить цікаве ставлення взагалі до потреб людей, які залишилися на тимчасово непідконтрольній території, тому що, з одного боку, люди готові в своїй більшості до конкретних соціально-гуманітарних ініціатив, які підтримували б людей, що залишилися на території окремих районів Донецьку, Луганської області, але з іншого боку є певне ставлення до того, що нібито лінія відмежування, вона не тільки фізична, але й, так би мовити, ментальна, і по ній проходить розподіл стосовно того, на що люди мають право, а на що ні. Ну, наприклад, 3 місяці тому одне з досліджень демократичних ініціатив показало, що з одного боку в нас переважна або відносна більшість виступають за те, щоб люди, що залишилися на непідконтрольній території, мали якісь пільги, преференції або, в принципі, гарантувалися їм всіляко можливості для здобуття освіти на території України. Потім, ну, щоб спростити, власне, доступ до українських навчальних закладів. Окрім цього, люди були в своїй більшості, там майже 60% були готові до надання спеціальної фінансової допомоги людям, що залишилися на непідконтрольній території, в разі, якщо ті хочуть, наприклад, переїхати на територію, ну, великої в лапках України, але при цьому немає для цього матеріальних чи фінансових засобів. Ну і плюс максимальне спрощення отримання від держави будь-яких адміністративних послуг, це також знаходило підтримку в суспільстві, більшість виступала за, але при цьому паралельно було ставлення достатньо
достатньо негативно до тих речей, які мають практичне значення і жодним чином не виходять за межі звичайних прав і свобод людини і громадянина. І, наприклад, там була позиція про підтримку більш жорсткого режиму перетину лінії розмежування, а насправді це, ну, напевно, перше право, свобода пересування своєю державою і максимальне спрощення цього – це те, на що звертають увагу люди, які живуть на непідконтрольній території, в разі, коли вони підтримують якісь зв'язки з територією решти України. Тобто тут є певні пастки, які через оцей брак комунікації, вони справді досі залишаються актуальними. Це ті ризики, на яких грають політичні сили, намагаючись дійсно певним чином відмежувати, прирівняти термін окупація з терміном чужі люди, чужі громадяни. І я дійсно теж сподіваюся, що на етапі підготовки документу до другого читання буде більше можливостей у неурядових і взагалі неполітичних акторів долучитися до просування конкретних ідей і підкріплення цього закону редакціями або новими законопроектами, які стосуватимуться якраз у цієї соціальної, гуманітарної, культурної складової. Тому що в суспільстві, я боюся, дійсно може реалізуватися такий ризик, що через певну втому, так би мовити, від цієї теми, яка поступово розповсюджується серед певних прошарків українського суспільства або просто зниження інтересу до цієї теми, може вийти так, що окупація буде сприйматися як підмежування в усіх сенсах. Тобто визнали окупованими території, значить, не повинні нести відповідальність за те, що там відбувається. А це, ну, на жаль, легітимізує оці деякі політичні маніпуляції, які вже мали місце, і ми це прекрасно побачили вчора і сьогодні. Тому, на мій погляд, цей законопроект, він більше виступає як закон, виступає більше таким кодексом постулатів, так би мовити, або декларацій. Але насправді державна політика, вона не тільки у визначенні термінів, хоча це дуже важливо і правильно, що це врешті-решт відбулося, але і в наповненні діяльності інших органів державної влади, зокрема конкретних міністерств, наповнені новим змістом цієї політики стосовно переселенців, і стосовно тих, хто не має такого статусу. То освітня, гуманітарна, соціальна політика – все це має йти як хвіст, даруйте за термін, за цим законопроектом. Дякую, Марія. Олександр, давайте пару слів. Дуже коротко. Я хотів би зробити достатньо важливе уточнення, що мова не йде про те, що Україна не виконала певну частину своїх домовленостей, які передбачені в документах, які розглядалися в межах Мінського процесу, розглядалися в інших форматах міжнародних перемовин. Скоріше, прийняття закону про так звану пролонгацію дії особливого порядку місцевого самоврядування, демонстрація того, що Україна виконує свою політичну частину. І не дивлячись на те, що цей закон, безумовно, не діє практично, тому що він передбачає низку важливих безпекових передумов, в тому числі передумов для проведення місцевих виборів, відповідно до стандартів міжнародних. Але так чи інакше, Україна навіть в тих умовах, коли не виконаний фактично жоден пункт, який стосується безпеки, демонструє свою налаштованість на мирний процес. Тому, скоріше, це демонстрація щодо продовження дії особливого порядку місцевого самоврядування. І після цієї демонстрації має слідувати зворотні реакції, як з боку міжнародних партнерів України, які підтримують Україну, і вони мають посилити свої зусилля щодо врегулювання цієї ситуації і тиску на Російську Федерацію. І так само має бути зворотня реакція з боку Росії, яка безпосередньо, безумовно, здійснює вплив на ресурсне забезпечення тих угруповань, які діють на території окремих районів Донецької і Луганської області. Тому, скоріше, можемо говорити, що якщо Україна і не виконує певну частину
тих завдань, які вона має виконати, так ці завдання стосуються зв'язків з мешканцями окупованих територій і забезпечення нормальних стандартів життєдіяльності внутрішньо переміщених осіб. І тут дійсно є проблеми, які мають бути вирішені, в тому числі в тому законі, який стосується державної політики відновлення суверенітету. Дякую, Олександре, що знову актуалізував ту тезу, що я проголосив щодо Мінських угод і про виконання Україною цих угод. Але натомість треба також зазначити, що Росія, наприклад, зі свого боку не виконала більшість зобов'язань, які покладаються Мінськими угодами на неї, а це саме і роззброєння сепаратистських угруповань, і відведення їх, і передача контролю за кордоном в Донецькій, Луганській областях. І виглядає, що так, що Україна зі свого боку цим законом, який було прийнято, намагається все ж таки дотримуватись Мінського протоколу. Я думаю, це все. І питання, якщо є, давайте то питання, якщо ні, то будемо завершувати. Колеги, якщо маєте запитання, прошу. Поки запитань немає, тоді одне запитання від мене, Марія Ємець, Український кризовий медіа-центр. На вашу думку, як може Російська Федерація відреагувати на те, що її оголосять агресором? Тому що зрозуміло, що формальна підстава для того, щоб була антитерористична в лапках операція і координувала все це СБУ, там була низка причин, зрозуміла чому. Зараз речі починають називати своїми іменами. Що це може для нас означати на міжнародній арені? Колеги, хто буде відповідати? Я думаю, що з точки зору Росії, як тієї країни, яка будує свою агресивну стратегію по відношенню до України, цей закон не є важливим фактором. Тому що ці дії, які розпочалися 2014 року, вони добре продумані, вони спрямовані на підрив державного суверенітету України, дестабілізацію ситуації в Україні, дискредитацію України на міжнародній арені. І тому тут жодним законом українським не змінити цю ситуацію. Тому я би не став перебільшувати ті політичні аргументи, які звучать від наших окремих діячів, що цим законом Росія ніби підважує свою стратегію, Україна створює для неї величезні проблеми. Я думаю, що це скоріше таке політичне обґрунтування, ніж реальність. І тому я на початку свого виступу говорив про те, що оця визначеність, чи можна точно сказати, більша визначеність в термінах, вона позитивно сприятиме внутрішньополітичній стабільності в Україні. В чому Росія точно зацікавлена, і, на жаль, наші політичні інститути, наші політичні сили дають для цього достатньо підстав, це внутрішній політичній кризі. І, на моє переконання, гостра внутрішня політична криза в Україні, а тим більш силове протистояння, буде означати, що Росія розв'яже собі руки в умовах, коли міжнародні партнери України будуть дезорієнтовані з подіями в Україні, які потенційно можуть бути в умовах наближення президентських виборів і постійного загострення відносин між провідними політичними акторами. Тому при необхідності забезпечити широкий діалог, ми маємо пам'ятати, що, власне, недопущення силових внутрішніх протистоянь є гарантією того, що ми все ж таки маємо чи зберігаємо шанси вийти на належних умовах з цього міждержавного конфлікту. На мій погляд, взагалі внутрішнє законодавство, воно мало впливає на міжнародну політику, можливо, тільки виключення, якщо це законодавство буде якось суперечити там правам людини, а так, ну, це щось для внутрішньополітичної кухні України, тому що, звісно, ми можемо, да, там, сказати, що Росія агресор, можемо прийняти будь-який закон про те, що необхідно, щоб Росія вивела війська з Донбасу, але це все, це наше внутрішнє законодавство, яке ні на що не впливає, якщо не буде відповідної волі, да, там, з боку Російської Федерації. Тому це більш політичне питання, яким зараз багато спекулюють та граються, що нібито, якщо ми це приймемо, щось глобальне зміниться. Це для внутрішнього українського, скажімо, користування. Марія, буде коментар? Ні, я, в принципі, згодна з тим, що цей закон, він більше спрямований для внутрішнього користувача. І єдиний момент в цьому законопроекті, який був спрямований або напряму пов'язаний з зовнішньою аудиторією, це то, що наразі вилучений, це стосовно Мінську. Все решта, це, в принципі,
для того, щоб обґрунтовувати більше позицію перед певною частиною українського суспільства і дуже побіжно частково перед міжнародною спільнотою, бо для неї все-таки мова права, міжнародного права важливіша за внутрішнє законодавство. Добре, дякую. Дякую вам за ретельний аналіз. Дякуємо всім, хто був з нами. На цій ноті будемо завершувати.